Дві дати на одні дебати. Кандидати на пост президента Петро Порошенко і Володимир Зеленський з самого ранку бронювали НСК «Олімпійський». Чинний президент одразу і на 14, і на 19 квітня. У щільному гастрольному графіку шоумена Володимира Зеленського вільною лишилася лише одна з цих дат – остання п'ятниця 19-го. Тож бути чи не бути дебатам перед другим туром виборів і коли саме на Олімпійському зустрінуться два претенденти на одне найвище крісло в державі, розбиралася наша Тетяна Солій. 14 квітня, 14 година і 14 хвилин. Це дата і час, коли Петро Порошенко чекатиме на дебати Володимира Зеленського. Про це офіційно заявили у штабі чинного глави держави. Аби побачення двох претендентів на одне найвище крісло у державі таки відбулося, Петро Порошенко, окрім 14-го, забронював Олімпійський ще й на 19 квітня. Про всяк випадок. І ще раз наполегливо повторюю своє запрошення до Зеленського не боятися дебатів, не уникати, проявити сміливість і політичну волю і прийти і за тиждень до виборів за прямою трансляцією розкрити свою невідому позицію з актуальних питань стратегії розвитку України. В усіх українських новинах вже тиждень тільки те й роблять, що обговорюють тему аналізів кандидатів на пост президента, хоча мали б говорити про їхні плани на наступну п'ятирічку. Нам прикро, що ця тема дуже багато займає місця у виборчій кампанії. Але ми прийняли цей челендж від команди Зеленської, тому не треба зіскакувати, треба просто прийти і попісять, і зняти всі питання. Але Володимир Зеленський цього не зробить. Більше жодних аналізів, навіть для волонтерської антидопінгової асоціації ВАДА. Кажуть, у його штабі у кандидата є важливіші справи. Пише текст промови для майбутніх дебатів і знімає вже традиційні хвилинні відеоролики. Цього разу, однак, без звичних ультиматумів чинному президенту і 24 годин на роздуми. Зате з гучними гаслами про єдину країну і вибір між минулим і майбутнім. Ми різні, але такі однакові. Об'єднуємось, щоб рухатись вперед. Адже 21 квітня вибір тільки один. Минуле чи майбутнє. Вони точно побачаться 12 квітня, але не на Олімпійському. Президент Франції Еммануель Макрон чекатиме і Петра Порошенка, і Володимира Зеленського вже цієї п'ятниці. Не де-небудь, а в Парижі. Тетяна Солій, Заман, АТР.